Вітаю, друзі! Ну що, тимчасово окупований Крим повідомляє, палива немає зовсім. Бензовози не доїхали, а ті, які їхали, там колона більше 50 бензовозів, були спалені Збройними силами України. Завдяки використанню БПЛА та гарним навикам пілотів. Логістика нищиться. Забезпечення всім разом, забезпеченням харчуванням вкрай складне. На полицях магазинів не просто зникають продукти, а обмежують навіть ті, які є. І давайте відверто казати, це величезна проблема для окупантів сьогодні. Паливо лише по талонам, до речі, яких теж немає. QR-коди не роздають, тому що який сенс? Не приїхали бензовози. На вулицях теж майже немає машин, але вони є у багатокілометрових чергах в очікуванні. Коли ж з'явиться паливо? А його немає. Але воно з'явиться. Може в серпні, але вже за гривні. Але якщо без жартів, ті, хто заїхав до Криму на власних автівках, не можуть виїхати через відсутність палива. Навіть спекулянти вже не мають палива до перепродажу. Хоча є ще невеликий бізнес, люди відправляються з Криму, намагаються отримати, десь там купити паливо, завозять і продають. Якщо всередині десь в Росії паливо коштує 87-88 рублів, то на тимчасово окупованій території Крима від 150 до 250. І ніхто не торгується. Більше того, його вже знову немає. Тому що навіть спекулянти не мають можливості його завести. Тож, що можу сказати? Про те, яким буде курортний сезон, вже всі зрозуміли. Інформацію про те, що відбувається, вже масово обговорюють в Росії, вона масово крокує по соціальних мережах і обговорюється не лише на кухнях, а навіть в ЗМІ. Тож, бензоколонка з ядерною валізою перетворилася на Failed State з ядерною валізою, але вже без палива. Це навіть не бензоколонка, це взагалі не зрозуміло що. Якась окрема споруда. І все це завдяки роботі українських дроноводів з Сил оборони України. Тож посилення ударів та збільшення географії ударів по НПЗ та по нафтосховищам підштовхує саме Росію до реальних переговорів. Всі кажуть, що це проблема, але давайте поговоримо про те, як це впливає взагалі на все, що відбувається. Окремі скептики кажуть, ні, Путін буде далі атакувати, буде далі намагатися нищити Україну. Це правда, дійсно. І ракети в нього є, але логістика на фронті вперше за останній час відчула проблеми з паливом. Саме російська логістика, і ми вже це фіксуємо. Але найцікавіше, що навіть якщо в тебе є бажання, ти доволі крейзанутий як Путін, маніяк, але в тебе нема палива, то ти не можеш забезпечувати всім необхідним свої війська. І це підштовхує тебе до думки, що щось треба вирішувати. Так, може знову ударити по Україні ракетами, але це ніяк не вирішить проблеми. Більше того, вони масштабуються і постійно будуть масштабуватися і далі. Це підштовхує Путіна до того, що треба шукати варіант. Тож, треба переходити до реальних переговорів, а не імітації бурхливої діяльності, яку Кремль розвів для того, щоб сподобатися Трампу. І більше того, незадоволення самої ситуації з паливом так само підштовхує Кремль до закінчення бойових дій. Тож треба бити і ще раз бити, бо в цьому випадку биття визначає свідомість та мотивує краще, ніж всі листи президента, його заклики до Путіна зустрітися і дозволи проводити парад на Червоній площі. І головне, на цьому не красти, спробувати хоч не красти. Бо якщо знову будуть робити на цьому схематоз, то не буде результату, але буде і далі йти двушечка на Москву. Бо коли суму за 3 дрона виплачують за 2, а прилітає тільки 2, і дай Боже, щоб він долетів, то зменшується на 30% шкода, яку наноситься ворогу. А це точно не те, що нам потрібно. Але на фронті теж є позитивні новини, хоча і не всюди. Добрі новини є на Куп'янському напрямку, на Гуляйпільському напрямку та Новопавлівському напрямку. Там іде перманентне шинкування наступаючих сил ворога. Мої побратими розповідають про вдалі відсічі саме на цих напрямках. І методичне знищення логістики з використанням БПЛА, і навіть на деяких ділянках фронту повернення контролю над раніше втраченими територіями. Але, на жаль,
Є проблеми на інших напрямках. Краматорський напрямок. Противник має просування біля населеного пункту Маркове. Слов'янський напрямок. Противник продовжує нарощувати вогневий тиск по всій ділянці. Олександрівський, Новопавлівський напрямок. На цій ділянці противник продовжує нарощувати вогневу та наступальну активність. І, на жаль, на превеликий жаль, поки протидіяти йому важко через малу кількість особового складу і невистачання дронів. Навіть мені дехто жалувався, що дрони є, але нема кому використовувати. Костянтинівський напрямок. Обстановка в місті продовжує стрімко ускладнюватися, ворог починає закріплюватися в місті і вже зайшов в деякі мікрорайони. Вовчанський напрямок. Противник продовжує поступово розширювати зону свого контролю в районі населеного пункту Волохівське і, на жаль, ситуацію теж вкрай важко виправити. Відсутність людей, відсутність дронів дає знаки. Питання мотивації українців захищати країну – це одне питання, але ще й потрібні дрони. Якщо Міністерство оборони під керівництвом Федорова не може створити навіть презентацію по реформі в армії, то що говорити про забезпечення? Вони презентацію створити не можуть, яку обіцяли 1 червня показати. Вибачте, що цікавлюсь, але, до речі, про те, що я кажу зараз на єдиному телемарафоні, ви чули, щоб казали, який, до речі, фінансується з наших з вами податків, і, до речі, чи казав щось про це наш Верховний Головнокомандувач? Якщо ні, то поставте запитання собі, а чому? Чому про це мовчать? Чому чесної розмови з суспільством немає? На тлі останніх подій, коли ми спостерігаємо все це, важливо зрозуміти, у України є можливості тиснути на Росію, але для цього потрібно сконцентруватися на головному напрямку, на нанесенні максимальної шкоди Росії всередині і на стабілізації фронту, не лише там, де в нас все добре, а й там, де погано теж. І це треба робити. Але, на жаль, влада і далі робить все, що завгодно. Президент у нас там по турне міжнародним катається, все ніяк повернутися не може. Постійно кудись на виїзди, замість того, щоб вирішувати проблеми, які варто вирішити. Це проблеми мобілізації, СЗЧ, демобілізації, термінів служби, забезпечення ЗСУ, фінансування Збройних сил, матеріального забезпечення, фінансового забезпечення солдат і всього іншого. Ну да. Ми, звісно, дійсно всі раді, кажуть мені мої побратими, що поліцейським підняли зарплатню. Але ж захищають цих поліцейських на ЛБЗ військові. Може і про нас подумають, кажуть вони. І це правильно. Але хочеться, щоб не тільки новини про Крим і фронт сприймалися сьогодні як важливі. На тлі останніх подій, візиту Абрамовича до Києва, на запрошення Зеленського, швидкого затримання Васі Веселого, до речі, СБУ, той, який був смотрящим від Офісу президента за Сенсбанком, на тлі погіршення ситуації в Констасі, обшуків НАБУ і САП у фінмоніторингу, відсутності в країні очільника фінмоніторингу Проніна, вироку екс-очільнику Верховного суду України Князєва, розслідування про розкішне життя голови Нацбанку Пишного, корупційний скандал навколо першого заступника голови фракції «Слуг народу» Мотовіловця, який живе в дуже дивна історія з квартирою, як в будинку, де належить щось столару іншим. І, до речі, в компанії, якою володіє мастер по нарощуванню вій. Ми стали після всього цього, і, до речі, навколо розслідування про розкішного життя голови Нацбанку Пишного, так от, ми стали забувати про важливе. А відповіді на важливе питання повинні бути. Тож, Володимир Зеленський, так вам вже відомо, хто той Вова, для якого будують дім в династії, поряд з Андрієм Міндічем та Чернишовим, чи у Вероніки Феншуй Офіс треба дізнатися і поставити їй запитання. Дуже хочеться дізнатися і про це у нашого Верховного Головнокомандувача. Але, знаєте, я можу сказати одне. Поки влада концентрується на утриманні оцеї влади в своїх спітнілих клептократично-корупційних долонях, Збройні сили України дають потужну відсіч ворогу. І тут головне зрозуміти, чи відкривається вікно можливості. І Зеленський, і Порошенко кажуть, що відкриваються. Я не буду з ними сперечатися. Вікно можливості може як відкритися, так і закритися, якщо влада не використає всі можливості. Бо попереду у нас
дійсно складна ситуація. Якщо не дотиснути Путіна влітку, якщо він восени об'явить мобілізацію, назад її вже не відкотять. І тоді дійсно війна не просто буде тривати, а посилення наступальних дій противника на фронті призведе до ще більших проблем. Якщо влада це не розуміє, то наші справи кепські. Я сподіваюся, що все ж таки хоч щось там в голові у них є. Тому, може, ми побачимо, як припинили будувати будинки в династії, припинили слати двушечку на Москву і почнуть слати системно двушечки, а саме пари дронів і ракет на Москву. Заміна замість двушечок, дрони і ракети. От тоді все зміниться. Дякую, що дивилися, дякую, що поставили вподобайки, прокоментували, поширили. Окремо подяка, що підтримуєте ЗСУ. Донатите на ЗСУ, підтримуєте ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ. Бо ЗСУ – це запорука того, що Україна є майбутнє. Тож гуртуємося всі навколо потреб Збройних сил України, Сил оборони України, щоб у України було гідне майбутнє. Дякую вам. Па-па.